в цьому домі мені все нагадує про Степана. Вони все робили разом. Коли мами вони один з одного щось робили. Ганна Джердж – мати двох військових братів-близнюків. Старший Степан загинув. Зараз матір підтримує Ярослав, який демобілізувався після смерті брата. Чоловіки разом пішли захищати Україну в серпні 2023 року. Служили у 141-й окремій піхотній бригаді, каже Ярослав Джердж. У Ярослава позивний брат, а в Степана – близнюк. Він був дуже мужний, дуже мужний. Я характером слабчий, ніж він, а він мужний. Брати боронили Донецький напрямок. 24 червня цього року Степан загинув через влучання дрона, а брата поранило осколками в руку. Ярослав каже, евакуйовував близнюка з поля бою. Віднесли його вже на синю позицію. Той приходить, каже, 200. Ну там доктор був, знаєш, каже, 200. Мені там ніхто в серце запхав. Брат був старший між нами, він був командиром нашим. Брат розповідає, зі Степаном проходили військову підготовку в Чехії та Великобританії. Під час служби постійно підтримували один одного. Мати Ганна Джардж облаштувала вдома пам'ятний куток Степану. Тут зберігає і його форму. Ну, він так і цілече хотів на війну. Він і себе підборив через війну, через то пішлося. Де би вони не йшли, все разом. Такого не було, би вони десь окремо один від одного відділівці. Чи всюди, чи десь на роботу, чи так десь вони ходили. Ніхто їх в селі не видів один був. І так вони один одного і покинули. Кожного дня сім'я відвідує могилу Степана. Мати каже, це місце, де живе пам'ять про сина, який віддав своє життя за свободу України. На портреті його жетон. Потім командир передав і передав також. Його оберіг. Оберіг вони поставили в могилу, а жетон поставили на портрет. Як нікого нема, я маю волю. Сльозам даю волю. Кілько хочу, кілько плачу, і що кілько хочу, кілько сиджу. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.